Вони грають для найщирішої і водночас найвибагливішої публіки – дітей. Їх покликання – бути справжніми чарівниками, бо на сцені вони дійсно творять казку, вселяючи життя в іграшкових акторів. Тож яке воно за кулісся лялькового театру? Ходімте і разом дізнаємось. Ляльки, які оживають на сцені – це дійсно захопливе видовище не лише для дітлахів. Напевно, й багатьом дорослим було б цікаво зазирнути по той бік ширми. Але там, як розповідають самі лялькарі, зовсім не дитяча робота. Це не легкий труд. От, і також цьому треба вчитися, щоб лялька жила в цій професії. Завжди поринаєш в дитинство і залишаєшся молодою. Любов до дітей. От, тому що їх очі, їх аплодисменти, їх сміх, їх цей задор, він нас також підтримує, надихає. Лялька для актора, як інструмент для музиканта. Тож головне завдання – вдихнути в неї життя, аби юний глядач щиро повірив, що вона вміє ходити, радіти та сумувати. Не одного зайчика граєш, і не одну принцесу граєш. І для того, щоб відрізнялась одна роль від іншої, тут треба прожити кожну роль. Треба покопатися в ній, зрозуміти, як живе твій персонаж. Зайчик на зайчика не схожий. Театр ляльок – це найвищий такий мистецький рівень, де можна гратися і з дітьми, і для дітей, і з дорослими, і для дорослих. Допомагати дорослим ставати дітьми, тому що всі ми врешті-решт діти. Маріонетки та рукавички, тростинові та пальчикові – різновидів ляльок є сила селена. Аби ж виготовити та оживити іграшкового актора, слід мати неабиякі вміння. Спочатку художник малює ескіз, потім за ним працюють бутафори, механізатори та костюмери. Після роботи режисера і художника працюють цеха. Робиться пап'ємаше, далі працює конструктор, робить механізацію, очки, гапіти, ручки і так далі, і так далі. Далі дівчата починають працювати, обшивати. Тобто робити ту ляльку живою. Кожному актору потрібно підібрати гапіт, перевірити, щоб йому було зручно працювати. На все про все майстри витрачають від тижня до декількох місяців. В репертуарі Хмельницького театру «Ляльок» десятки вистав. Для кожної окремо виготовляють ось таких іграшкових акторів. Потім ляльки роками зберігаються у цьому сховищі, знову чекаючи свого зіркового часу. А ще жодна вистава не обходиться без музики та світла. Готується відповідна партитура, дуже багато пісень записуються. Дуже важливо, щоб звукорежисер відчував актора, відчував зал, адже в залі у нас знаходиться дуже багато колонок. А це освітлювач пан Володимир зізнається, відколи почав працювати в ляльковому театрі, наче розпочав новий етап в житті. На кожну сцену, там, на кожну репліку, відповідно, там день, ніч, треба зробити відповідне світло. Там, наприклад, якщо йде там зима, значить повинен піти сніг. Цікаво, знаєте, воно все як для дітей, воно аж зажигає. Головне – це щире захоплення та пристрасть до своєї справи. Погоджуються усі – лялькарі, освітлювачі, режисери та художники. Бо ж як інакше можна творити казку на сцені? Надія Куриляк, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.